Житель будинку на проспекті Соборному 178 Ігор Лукашенко показує тріщини під своїм балконом. Стіна капітально несуча, вона знаходиться ось тут. І оскільки ось тут відбувається деформація, то у нас відійшла стіна, з якої у нас почала дути сквозняк такий. А ось такий вигляд мають тріщини в квартирі Ігоря Лукашенка. Десь місяць тому ми побачили, що у нас з'явилися на стелі маленькі тріщинки. І у нас був ремонт зроблений десь там 3 роки тому, і це було повністю покрита штукатуркою. Тобто ці пошкодження проявили себе одразу. Тобто ми розстроїлися трохи, подумали, що можна там якось виправити, але потім почали помічати, що тріщини ці починаються збільшуватись. Тобто ми знаходили на своїй кроваті, на ліжку знаходили пісок, який сипався з цих швів. Тріщини в квартирі на 4-му поверсі 2-го під'їзду показує її жителька Тетяна. Розповідає, почали вони з'являтись 3 жовтня, коли ремонтували фундамент біля під'їзду. За словами жінки, тріщини на стінах та стелі в кожній кімнаті. Бачите, що твориться? От газова труба йде з лінії тріщини. І вон аж угол, посмотрите, що твориться там. Вчора падала штукатурка, там була така, побачите, обвалилась жінка, йшла з роботи, тільки піднялась, прийшла і ухнула, хорошо, не на голову. А у квартирі, в кожному приміщенні, буквально в кожному приміщенні тріщини. Світлана Бікарюкова живе на 4-му поверсі. За її словами, через пошкодження в будинку з 15 жовтня не може зачинити двері на кухню. Знизу пішло, вони ще не тільки видно. От, смотрите, а от з 15 числа от намітився, видите, там от теж тріщина по фрізу, а вон потолок пішов з 20 числа, треснув потолок. У нас почалось інтенсивне розрушення буквально місяць назад. У нас розпочалась інтенсивна руйнація. Буквально місяць тому з'явилися спочатку мікротріщини, які швидко розвивались. Приїжджали аварійні бригади, зокрема, в мене в квартирі зробили фото тріщин. І все це у процесі вивчення принаймні півмісяця. В мене ремонт був зроблений 2 роки тому. На стелі в 2 кімнатах в мене тріщини вздовж швів перекриття і в ванній кімнаті у кутку, і на стелі. Люди кажуть, тріщини і в під'їзді, і в квартирах збільшуються щодня. Також падає штукатурка, а сходи майже відходять від стіни. Ми зверталися на 1580, залишали заявки, приїздили сюди відповідальні. Спочатку обслуговуюча компанія «Запоріжжямсервіс», вони дивилися, там якісь там маячки там ставили, щось, тобто там це просто візуально відмічали там олівцем чи щось таке. Будете додати, коли вони приїжджають, але в основному, коли ми їх визиваємо, коли ми вже бачимо, що критична ситуація. Тут були, наскільки я розумію, представники водоканалу, тепломереж і якихось там відповідальних служб. Але ми не мали ніякої зворотнього зв'язку. Потім, коли вони ходили, вони між собою спілкувалися. Ми ж якось там збентежені цією ситуацією, тому що в нас руйнується житло, якого в нас запасного житла такого немає. Ось в мене лист, який підписали декілька мешканців там. Більше 10, там 15, на ім'я Куртєва, який зараз виконує обов'язки міського голови, що в нас така ситуація сталася. Цей лист 18.10 зареєстрований, а ці події почали відбуватися на початку місяця цього. За коментарями щодо ситуації у будинку на проспекті Соборному 178, кореспонденти Суспільного звернулись до керуючої компанії «Запоріжжяремсервіс» та до міського департаменту з управління житлово-комунальним господарством. Відповісти там пообіцяли після отримання інформаційних запитів. Їх надіслали 2 листопада. Чекаємо на відповіді у визначений законом термін. Олена Черкун, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.